Аматорство та несумлінність місцевих компаній. Саме у цьому британський альпініст Мартін Гют вбачає головні причини збільшення трагічних випадків на Евересті. Цьогоріч при підкоренні вершин загинуло 10 альпіністів, що майже вдвічі більше, ніж у попередні роки. На думку Гюїта, винні фірми, які організовують сходження на вершину. Вони недостатньо уважно перевіряють альпіністів, тож у них складається враження, що підкорення Евересту доступне кожному. Останнім часом значно збільшилася кількість фірм, які організовують підкорення вершин. Деякі з них добре виконують свою роботу, але більшість просто не мають досвіду організації професійних експедицій. Вони повинні більше думати про безпеку та добряче перевіряти цих так званих альпіністів перед сходженням на гору, щоб переконатися, що ті володіють достатнім рівнем кваліфікації, фізичної підготовки та готові йти на такий ризик. Інакше здається, що Еверест може підкорити кожен охочий.